Твою життя бабу великими цені, незламні, мов граніт, бо кулач летав, свободи ще нікому. Футбольний клуб «Минай» приймає найбільш титулованого суперника України. Гра обіцяє бути нелегкою, але, на мою думку, і на наше, задля нашого бажання вона має бути видовищною. Тільки такої ми і чекаємо. Сьогодні на Минай-арені відбудеться масштабна подія ФК «Минай». Змагатиметься із київським «Динамо» за можливість потрапити до 1/4 Кубка України, що для закарпатського футболу стало б історичною подією. Ажіотаж навколо матчу не спадає від жеребкування до самого початку гри. Закарпатській команді дістався у суперники грант вітчизняного футболу, що викликало жвавий інтерес не тільки у досвідчених вболівальників, а й тих, хто до сьогодні футбольні матчі дивився хіба що по телевізору. Закарпатці, які цього дня історичний матч споглядають з трибун, кажуть, це не просто 1/8 Кубку України, це повернення у наш край великого футболу. Закарпаття завжди давало гарних спортсменів. Я думаю, що наші молоді гравці повинні сьогодні показатися і дати бій знаменитій в київській команді, яку колись Закарпаття завжди усилювало, підсилювало. І хай дивляться, хай учаться, як в Закарпатті грають в футбол. Велике спасибі насамперед ФК «Минаю», що зробив для Закарпаття сьогодні таке футбольне свято. Тому що ми приїхали з Виноградова. Фан-сектор Виноградова прийшов підтримати, допомогти фан-сектору «Минаю», повболівати за них. Насамперед, ми бажаємо однозначно сьогодні виграш для ФК «Минаю», тому що це свято не лише для них, а для всього Закарпаття. Виявляється, приїзд грандів українського футболу викликав настільки велику увагу закарпатських вболівальників, що дістати квиток на кубковий поєдинок було неможливо вже наступного дня після оголошення продажу. Бажаючих підтримати свою команду виявилося набагато більше, аніж вміщають трибуни Минай-арени. Тож їх довелося розширювати. Взагалі для Закарпаття це дуже велика подія, це історична подія, свято футболу, можна так сказати. Тому що в останні десь 3 роки тому, напевно, «Динамо» приїжджало, коли ще «Говерла» була, але вигравали у «Динамо» 8 років тому, в 2010-му. От, квитки розкупили буквально за 4 години після оголошення про те, як було, власне, що є вони в наявності. Стартом гри в повітрі гостро відчувався дух суперництва не тільки серед гравців, а й їх вболівальників. І хоч Хацкевич не виставив своїх основних гравців, з перших хвилин динамівці почали доводити свою перевагу. Кияни заволоділи м'ячем та запропонували свій темп гри. Проте минайці не злякалися іменитого суперника і гідно зустріли опонента. Перші хвилини агресивно грали у відборі, чого не очікували динамівці. І їм вдалося реалізувати план на початок гри – забити швидкий гол. Ми дуже раді, що «Минай» виграє. Чесно кажучи, велика різниця в класі між київським «Динамо» і «Минай», яка виступає в другій лізі, то тільки перший рік. Ну, це тільки честь робить, і тому ми дуже раді. Чесно кажучи, нас переповнюють емоції, бо це настільки видовищно. Ми дуже раді, що наша команда забила в першому таймі 1 гол. Ми надіємося, що вони надалі або протримаються, або заб'ють іще не 1 гол. Ми дуже раді, наші хлопці молодці, а ми вболіваємо за них і надіємося на наші майбутні перемоги. Що наша команда грає дійсно в хороший футбол. Не дивлячись на суперника, хлопці грають і показують клас. Це дуже приємно дивитись і дійсно ця кількість вболівальників, яка сьогодні прийшла, не пожалкувала. Будемо надіятися, що другий тайм не буде гірший, ми сьогодні переможемо. Господарі поля таки змусили похвилюватися фанів київського «Гранду». Більшість з них навіть не приховували свого розчарування. Хочемо зміни рішучі, щоб керівництво якось прийняло, не знаю, але така ігра нас просто пугає дуже. Я думаю, 1-1 і по пенальті ми пройдемо далі. Ми приїхали з Києва і ми підтримуємо нашу команду і поліваємо. Дуже важлива підтримка. Футболісти відчувають нашу підтримку.
На превеликий жаль закарпатського Минаю такий же рахунок не залишився після другого тайму. У перерві Хацкевич замінив Дуелунда та Буено. Замість них вийшли Буяльський та Гармаш. І ці досвідчені півзахисники зробили те, що від них вимагалося. Вони відразу збільшили темп гри, за яким не завжди встигали минайці. Спочатку віце-чемпіон світу хорват Піваріч підключився до атаки і прострілив з лівого флангу в штрафну. Дашопаренко встиг прийняти м'яч та відправити в дальній кут. 1-1. За три хвилини вже Буяльський пасом допоміг молодому 10-му номеру «Динамо», і той повторив свій трюк. Прийняв, пробив і гол. А добив Минай гол Гармаша ще через 5 хвилин. Тож другий тайм завершився з результатом 1-3. Самі гравці кажуть, після такого удару було важко відійти. За 8 хвилин «Динамо» повністю перевернуло весь матч. Минайці намагалися повернути свою гру, але це було вкрай важко. Давно сюди не заїжджали такі команди, як «Динамо Київ». Це, я рахую, для такої молодої команди, яка з 2015 року, це вже великий успіх. Бачите, треба десь на бажанні трошки перший тайм, поки сили були, сражалися як могли. Ну, але «Динамо» є «Динамо», який би склад не виходив. Це бренд, це команда найвищого рівня, я вважаю, не тільки в Україні. Було приємно грати в такій атмосфері для хлопців, які тільки починають свій футбольний шлях. Для них вдвоє було приємно. Ми почали чудову гру, повели в рахунку, і, на мою думку, ми перший тайм був під нашим контролем. Ми не дали «Динамо» нічого створити, другий тайм не було концентрації, і ми програли матч. Головний тренер Минаю розповів, новину про майбутнього візаві одного із лідерів української прем'єр-ліги сприйняли спокійно та готові були боротися за вихід у наступний етап. Попри це, добре усвідомлювали, що «Динамо» – це бренд, тож легкою гра не буде. Для нашої команди це великий досвід, і було цікаво футболістам, які багато не грали навіть во второй лігі, зіграти з таким грандом, як «Динамо Київ». Это для них очень большой опыт, и я думаю, это будет толчок к дальнейшим нашим успехам. «Динамо» поменяло игроков, чуть увеличили скоростя, и концентрации не хватило нашим футболистам в отдельных моментах. И этих моментов хватило, чтобы «Динамо» нас наказало, а потом уже играли по результату. Фанати ж у свою чергу заявляють, не засмучені, адже це була гідна гра і гідна поразка. Казкова історія участі Минаю у своєму дебютному Кубку України завершилася гарно. Закарпатська команда програла одній з кращих команд України у запеклій боротьбі, чим змусила всю футбольну Україну говорити про себе із повагою.